Всім привіт, друзі! Ну що ж, розпочинаємо суботній випуск новин, і сьогодні я вам розповім останні новини, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Ну що ж, поїхали. Розпочну, друзі, я сьогоднішні новини із такої інформації, яку недавно опублікувала польська поліція про те, як українець, якому 38 років, Хотів відсудити в страхових компаній 26 мільйонів злотих, і йому майже це вдалося зробити. Як це все відбувалося? Цей українець уже набув польського громадянства, тобто він мав паспорт польський. І, заключивши контракти в 2018 році із багатьма страховими компаніями Польщі, приїхавши в Україну, він ініціював свою смерть. Допомагала йому. Цьому його мама, і всі документи, які потрібно було, щоб підтвердити його смерть, вони зробили. Ну і після цього його мама поїхала в Польщу і почала займатися відсуджуванням грошей у страхових компаній Польщі. Їй майже це вдалося зробити. Але необережність цього громадянина не дозволила цього зробити. А саме він, забувши, що Польща також входить до Європейського Союзу. Подорожував цими іншими країнами Європейського Союзу, і навіть при поверненні в Україну він повертався через польський кордон на пішому переході в Дорогуську, і там його затримала стражгранічна. Як це все відбувалося і чому вони його затримали? Адже не може бути такого, що в багатьох страхових компаніях ти заключив контракт і швидко помер. Тут щось було недобре, і більше того, ти був здоровий. І його затримала стражданічна, передала поліції, і тоді вже ним почали займатися більш детальніше. Ці статті я не буду перелічувати, але йому тепер загрожує до 10 років ув'язнення. Плюс відповідальність його також понесе мама і також понесе той орган, який засвідчив в Україні про його смерть. Тобто надав всі необхідні документи. А як би ви зробили на його місці, якщо б ви змогли ініціювати таку ж саму смерть і отримати 26 мільйонів злотих? Це не маленька сума, на неї можна дуже довго прожити. Яка ваша думка? І прошу її написати в коментарях під цим відео. Також наступною новиною, друзі, буде те, що в Польщі дедалі частіше стали блокувати відеозвернення. Відео висловлювання на Фейсбуку, я це сам неодноразово бачив у своїх друзів. Все стосується того, що в Польщі хочуть запровадити знову ж таки теж саме блокування тих відео, які їм не підходять. Якщо ви будете висловлюватись на тему коронавірусу, що він не несе добро, вас будуть блокувати. Якщо ви будете висловлюватися недобрим словом. В сторону президента, прем'єр-міністра, або ж якогось високопосадовця, або ж в сторону поліції ваше відео можуть запросто заблокувати. І як недавно зробив один чоловік в Польщі, він недобре висловився про президента Анджея Дуду, за що йому тепер загрожує до трьох років в'язниці. Ну я сподіваюся, що йому стільки не дадуть в залежності, хто за ним піде в підтримку. І чи він зрозуміє те, що він зробив? Я цього відео не бачив, тому що його таки заблокували. Також, друзі, хотів би із вами ще одною такою новиною поділитись, яка сталася в уряді Польщі. Пам'ятаєте, я знімав для вас відео про те, що хочуть в Польщі оподаткувати умову злицення і щоб вона прирівнювалася до умов його праці? То тепер вони ще хочуть це зробити із умовою одєво. Ви уявляєте, як польські роботодавці просто б'ють на сполох? Багато підприємств закриється, багато працівників втратить роботу. Або ж підприємства будуть приховувати свої доходи і платити працівникам не так по умові, як має бути, а просто заключати договори на меншу кількість годин, не на цілу кількість етату і таким чином. Приховувати податки, тобто на пенсію вам будуть все одно менше відрахування йти. І в програші тільки працівники залишатимуться. А працедавці говорять наступне: що в казні є діра, і вони зараз не можуть поповнити свій бюджет інакшим способом, аніж як підняти податки і взагалі впровадити на всі умови, тобто на трудові договори. І з цього що діра, вони не можуть заплатити людям пенсії, тобто ситуація схожа як і в Україні. І я взагалі не розумію, для чого ми маємо віддавати стільки грошей, якщо я особисто не знаю, чи я отримую в майбутньому пенсію. Я готовий би відкладати на пенсію самостійно в якусь інакшу страхову компанію, але знову ж таки вона може в будь-який момент вибухнути, як в старі добрі часи, і я свої гроші не отримаю. Тому взагалі. Краще не відкладати на пенсію, адже невідомо чи ми її в майбутньому дістанемо. А яка ваша думка, друзі? Що буде, коли дійсно всі ці умови виконає уряд, який обіцяє, і що тоді з працедавцями буде? Прошу написати вашу думку в коментарях під цим відео. Також не забувайте писати свої історії відносно перетину кордону або ж. Того, як ви відбували самоізоляції, ну і інших моментів, які тільки можуть бути цікавими для наших глядачів, за що і вони, і я буду вам дуже вдячний. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.